загинув за Україну у всі часи. Святий Боже, святий Христий, святий безсмертний, помилуй нас. Пом'янемо сьогодні Небесну Сотню, тих людей, без велику кількість людей, які загинули за Україну. Спілкуватися з людьми, чути їхні проблеми і через депутатський корпус, через громадські організації їх вирішувати. І, звичайно, самоорганізовувати людей для того, щоб вони більш чіткіше вимагали від влади дотримання тих обіцянок, які були на Майдані. Ми не потрапляємо до парламенту, нас не потрапили до парламенту. Це настільки очевидно, настільки зрозуміло всім, хто хоч колись був на ТВК і знає, як можна зробити потрібний результат, особливо коли там 3-4%, це не проблема взагалі. Тобто це було зроблено однозначно. І місцеву владу треба очищувати, але не такими маніпулятивними технологіями, як це робилося на останніх виборах. Людей не потрібно розкачувати в одну, в другу сторону залякуваннями і комплексами. Люди мають самі розібратися, хто є в державі справді захисник їхніх інтересів. Думаю, що на місцевих виборах ми також будемо брати активну участь і будемо брати результат. Не може такого бути, щоб регіонали, про яких ми боролись, про яких Небесна Сотня віддавала свої життя, зараз вони прийшли в парламент, писали нам закони і нам розповідали, як нам далі українцям жити. Що допомогли нам духовний скарб нашої української нації. Витривати з благодаттю в злиднях, терпіннях тепер. І, зокрема, сьогодні разом із нашими побратимами я виїжджаю в Запорізьку область, веземо гуманітарний вантаж нашому 8-му територіальному батальйону, а далі будемо допомагати і бійцям, і громаді підніматися із колін, і боротися за свої права, і відстоювати нашу найку Україну. Загинув за Україну у всі часи. Але ви